Привіт, друзі! Сьогодні рецепт, як спекти хліб на заквасці і мінімум на це витратити часу. Звичайний домашній хліб Тартін, як завжди. Покрокова інструкція. Цей рецепт хліба, думаю, новачкам обов'язково стане в нагоді. Готуватиму два хліба. Один в казані, а другий, звичайно, на деку. І подивимось, яка різниця на скоринці між ними. Мені знадобиться активна пшенична закваска 100% вологості. Буквально 3 години тому я її підгодував, і ось вона вже готова до випічки. Збільшилась в 3 рази і знаходиться на піку свого росту. І одразу скажу, що цей хліб також можна приготувати і на заквасці Левіто Мадре, а також на житній заквасці. А якщо у вас ще немає закваски, для випічки хліба або здоби, рецепти, як виростити закваски, будуть в описі під відео. Або можете замовити вже готові закваски у мене, як пшеничну 100% вологості, також Левіто Мадре або житню, як живу, так і суху. До заквасок додаються інструкції. Посилання для замовлення на телеграм-канал нижче в описі під відео. Відібрав закваску, додаю воду кімнатної температури, розчиняю закваску у воді, додаю просіяне борошно, білок у борошні 10,3%. У моєму випадку борошно біле, органічно вирощене, і забігаючи наперед скажу, що хліб із такого борошна дуже смачний. Він не схожий ні на один хліб із білого борошна. Замішую тісто, щоб усе борошно зволожилося. Зазвичай, коли готують хліб Тартін, роблять 3-4 складання. Після складань ще 1,5-2 години бродіння при кімнатній температурі. А ми сьогодні зробимо всього 2 складання тіста. І одразу відправимо на холодну ферментацію в холодильник. А для тих, хто пише, що ого, скільки часу потрібно, то ви ж не сидите з тістом в холодильнику. Ви в цей час займаєтесь своїми справами або спите, якщо це ніч. Далі додаю оливкову олію і трішки меду. Усі інгредієнти та їх кількість у письмовому вигляді будуть в описі під відео. Також сюди одразу додаю сіль і тепер гарно замішую тісто. Нам потрібно, щоб сіль, мед і олія рівномірно розподілилися по тісту. Це займає десь 3-4 хвилини. Як бачите, замішую тісто в мисці дуже зручно. У цьому рецепті ми скоротимо час приблизно до 2,5 годин. Такий швидкий Тартін. А наприкінці подивіться, чи підходить вам такий рецепт корисного і швидкого хліба. А ще мені постійно пишуть у коментарях, що, мовляв, закваска – це теж дріжджі. Так, але це природні дріжджі, а не промислові. І це велика різниця. Ну і додатково холодна тривала ферментація. Коротко, що це таке, почитайте в пості. Посилання буде в описі під відео. Накриваю тісто і залишаю на півгодини при кімнатній температурі. Пройшло півгодини, роблю перше складання тіста. Витягую тісто і складаю його в центр. І так по колу декілька разів, поки тісто не стане більш пружним. Руки, якщо тісто липне, трішки змочуйте водою. Так буде зручніше працювати. Далі збираю тісто докупи, знову накриваю і залишаю ще на 30 хвилин при кімнатній температурі. Друге складання. На тісті вже з'явились бульбашки повітря, закваска працює, змочую руки трішки водою, відділяю тісто від стінок миски і знову витягую тісто і складаю. І так по колу, поки тісто не стане більш пружним. Знову збираю тісто докупи і накриваю. Це було наше останнє складання, залишаю ще на 30 хвилин. Все дуже просто, зовсім не бачу тут складнощів. А якщо у вас щось не виходить, пишіть у коментарях. Тісто чудово бродить, це добре видно. Злегка присипаю поверхню тіста і стіл борошном, перекладаю тісто на стіл і роблю предформування хліба. Трохи розтягую і складаю тісто, так як ви бачите це на відео. Це дуже просто. Такими рухами ми натягуємо структуру тіста, а бульбашки повітря рівномірно розподіляються всередині. Далі скручую тісто в рулет із легким натягом, перевертаю і знову скручую. Таким чином додатково зміцнюємо клейковину. Користуючись нагодою, хочу подякувати моїм спонсорам каналу. Друзі, щиро дякую за вашу підтримку. Знову злегка присипаю тісто борошном і плавними круговими рухами формую шар. Накриваю та залишаю тісто відпочити на 15-20 хвилин при тій самій кімнатній температурі. Тим часом присипаю кошик для розтійки хліба борошном. Я майже завжди присипаю тим борошном, на якому готую хліб. Сьогодні у мене ось це борошно, яке ви бачите на відео. Органічне біле борошно, білок 10,3%. Дивіться, якщо у вас немає кошика для розтійки, це зовсім не проблема. Візьміть, наприклад, ось таку миску, пластикову або керамічну, будь-яку. Тільки не беріть дуже широку, щоб хліб не розплився. Чим вуща форма, тим менше хліб буде плисти. Звісно ж, якщо тільки ви не переборщили з водою і добре замісили тісто. Покладіть у миску рушник або якусь бавовняну тканину і також присипте її борошном. Ось і все. Ну і звісно ж, накривайте тісто в цій мисці пакетом або целофановою шапочкою, щоб тісто не підсихало при довготривалій ферментації. Далі перевертаю тісто на інший бік і формую хліб. Складаю одну сторону тіста, беру один край з боку, складаю і накриваю його іншою стороною. Скручую з невеликим натягом, перевертаю тісто на інший бік і защіпую краї.
Перекладаю тісто в кошик для розстоювання хліба. Присипаю зверху тісто трохи борошном і накриваю целофановим пакетом. Закріплюю пакет канцелярською резинкою, щоб у холодильнику тісто не завітрилось. Далі одразу відправляю тісто в холодильник на холодне розстоювання на 12-14 годин. Без теплого бродіння при кімнатній температурі. Час підлаштовуйте під свій графік, але раджу тримати в холодильнику мінімум 8 годин. А це другий хліб, який я паралельно робив, але не показував це тісто. Там все точно так само, як і на першому хлібі. Переклав його в кошик для розстоювання, присипав борошном, накрив пакетом і також відправляю його в холодильник на холодну ферментацію. Нагадаю, що цей хліб я буду випікати на деку, а перший в казані. І глянемо та порівняємо скоринку на хлібі в казані і без. Минуло 14 годин, дістав тісто з холодильника, температура в холодильнику у мене 5 градусів. Присипаю тісто трохи борошном і перекладаю на пергаментний лист для запікання. Чудово тісто відходить від тканини. Знову трохи присипаю борошном, це для зручності нанесення малюнка. Зроблю на цьому хлібі легкий малюнок, щоб трохи нарядніше було. За допомогою ось цієї мотузки відіб'ю на тісті смуги, як орієнтир для малюнка, і лезом зроблю надріз. Далі зроблю основний надріз на хлібі і відправляю в розігріту духовку та випікаю з парою перші 15 хвилин. Нагадаю, що всі інгредієнти, а також температурний режим випікання у письмовому вигляді знаходяться в описі під відео. Так, дістаю і другий хліб. Він також стояв у холоді 14 годин, температура 5 градусів, і його присипаю борошном. Перекладаю на лист для запікання, дістав уже розігрітий казан до 250 градусів, роблю на хлібі надріз по всій поверхні, перекладаю тісто в казан, накриваю кришкою і відправляю в розігріту духовку. Випікаю 20 хвилин, знімаю кришку, знижую температуру і випікаю ще 15-20 хвилин до золотистої скоринки. Дістаю ароматний хліб із духовки, даю йому охолонути і подивіться на цю скоринку. Вона вся в бульбашках і така тоненька, ніжна. Нагадаю, цей хліб із 2 складаннями і без теплого бродіння. Швидкий варіант. Глухий чудовий звук означає, що хліб відмінно пропікся. Хліб вийшов хрусткий, ароматний, з тоненькою скоринкою і дуже корисний. А ось і другий екземпляр, без казана. Випікання на звичайному деку. Скоринка теж дуже хрустка, правда трохи грубіша. Але теж цілком хороша. Ну а так відмінний варіант. А ви вже самі дивіться, що вам важливіше. Тобто в казані ми отримуємо тоншу і ніжнішу скоринку, без казана трохи грубішу. Ось і вся різниця. Але якщо для вас скоринка занадто груба, хліб після випікання можна накрити рушником на 30 хвилин, він стане трохи м'якшим, або збризнути його водою. Подивіться, який однорідний м'якуш. Так, хліб, як на мене, трохи поплив, але це через те, що було всього 2 складання тіста. І клейковина недостатньо розвинулась, і каркас хліба не такий сильний. А так, гідний варіант, якщо у вас час обмежений. Ну а смак хліба чудовий. Якщо у вас буде можливість пекти на цьому борошні, напишіть, як вам. І це не реклама.